Як правильно склеїти ППС, ПСБ для набору товщини по периметру? Значить, друзі, справа у тому, що це матеріали капілярно неактивні і не можна залишати пустоти між листами. Тому я б сказав так, що бажано клеїти це в суху погоду, щоб не було дощу, не дай Бог, тому що косий дощ, якщо він заб'є в стик воду, вона там так і залишиться. І буде виходити звідси десятиріччя у вигляді відшарування оздоблення, от всякі пліснєві там і так далі. Тому бажано замовляти товщину таку, яка вам потрібна. І це можна зробити з ПСБ. ППС, на жаль, ні. ППС дійсно нам доведеться клеїти, тому що до вторгнення ще можна було замовляти ППС 150 мм, але не більше. От під замовлення. А ПСБ, будь ласка, хоч 30, хоч 40 сантиметрів, хоч метр замовте, вам привезуть, немає ніякої потреби. Якщо вже виникла така ситуація, що треба склеювати, зверніть увагу на поліуретановий клея. Так, клій піна. Але бажано наносити її добротно, по контуру, як пишуть в тих картах, от, щоб максимально прижимаючи листочки аркушу, і не беріть швидко сохнущу піну. Беріть так, котра сохне більш повільно, тому що інакше воно нормально не склеїться. Зрозуміло? Тобто намагайтеся клеїти так, щоб пустот не було між аркушами. Оце от найголовніша умова. Також можна використати, наприклад, акриловий клея під гребенку. Ну, тоненький шар наноситься гребенкою і клеїться. Мінеральний клея, наприклад, на цементній основі. Я думаю, що це буде не найкращий варіант, тому що ви не зможете зробити тонкий шар. Ну, це специфіка цих клеїв. Плюс все ж таки клея на цементній основі, вони можуть довго втримувати воду, вологу. От, і я вважаю, що на сьогоднішній день все ж таки клій піна, але так, не шкодуючи. Це доволі швидко, зручно і можна добитися гарного результату. На другому місці акриловий клей.